Ми можемо придбати готовий будинок, придбати будинок під реконструкцію, замовити індивідуальне проектування і потім збудувати, або придбати типовий і збудувати. В будь-якому випадку, що б ви не обрали, перед тим, як приймати рішення, треба в будинку пожити. Давайте сьогодні я покажу вам на чудовому прикладі, як це зробити, щоб ви все ж таки спочатку пожили, а потім придбали. Це дуже відповідальне рішення, так. І так, ми з вами маємо план будинку, перший, другий поверх, і на перший вигляд нічого такого незвичайного, тобто будинок, де й будинок, але ми починаємо з входної групи. І це перший будинок, тобто ми під'їжджаємо до нашого будинку. Ми бачимо з вами, що у нас є велика кімната, гостьова кімната або кабінет на першому поверсі, а на другому поверсі дві дитячих спальні і велика майстер-спальня. І так четверо людей. Двоє дітей, батько, мати і песик до додатку. Приїхали ми з торгового центру, і ось ми починаємо з вами заходити в наш будинок. Де ми будемо всі стояти? Де? Куди ми зможемо з вами поставити сумки? У мене питання. Чому двері відкриваються на меншу площу, і вся ця зона, котра у нас прохідна, вона не використовується в даному випадку? А у нас може йти дощ, сніг, вітер, ми хочемо швидше зайти до будинку. Мені це не дуже подобається, тому ми звертаємо на це увагу, що я би крилечко трошки збільшив. Ми дивимося, що у нас заїжджає автомобіль, у нас є прохідна зона, і якщо ми тут зробимо накриття, це буде дуже зручно, але найчастіше машина заїжджає лише після того, як заходять всі на територію. Або вона стоїть, прийшли гості, ми їх зустрічаємо, тобто цей сценарій, він не завжди буде виправдовуватися. Але мене одразу в очі кидається, що тут буде пандус, котрий у нас не показаний. І пандус буде компенсувати одну сходинку. А ми при вході бачимо три сходинки. А рівень та один. Тобто, або тут буде дуже великий пандус, або все ж таки треба прибрати зайвих дві сходинки. В принципі, на сьогоднішній день одна сходинка при вході – це доволі таке трендове рішення, воно дійсно зручне, і якщо ми робимо фальш-цоколь так званий, воно має право бути. Але в нашому випадку я би оці дві сходинки все ж таки прибрав. Мені здається, що вони тут недоречні, тим паче, що у нас є задній двір, і ми тут бачимо 1, 2, теж 3 сходинки. Якщо у нас перепад від дороги до кінця ділянки вниз, то так, це може бути, але якщо ділянка рівна, то тут теж бажана одна сходинка. І так вирішуємо, що ці зайві дві сходинки нам не потрібні, і ми таким чином збільшимо місце, де може вміститися вся родина. Наступне рішення – двері і віконце. Це застаріле рішення, тому що все ж таки у нас на сьогоднішній день краще поставити двері з глухою частиною або з відкриваючою частиною, де є додаткове скло, тому що у нас з вами коридор, він доволі темний, і зайвим світло не буде. Так, якщо козирьок його буде небагато, але все ж таки це плюс. Плюс світло. Також, коли ми прибираємо звідси вікно, ми можемо отримати один блок і додаткове місце для якоїсь там шафи, вішалки, поставити щось там і так далі. Тобто ми отримуємо більш просте рішення, але більш сучасне, як на мій погляд. І я би відкрив двері, напевно, все ж таки сюди, тому що у нас тоді працює сценарій. Ми підійшли, відкриваємо, ми йдемо від машини, теж відкриваємо двері. Ми заходимо, бачимо, у нас присутній хол, але оця зона, вона прохідна. Якщо ми з вами малюємо стрілочки, як ходять люди, ми одразу бачимо місце, котре ми не зможемо повноцінно експлуатувати. Тобто, якщо хтось стоїть щось робить, бігати туди-сюди, ну, мені здається, це не дуже гарне рішення. А якщо ми подивимося, що це йде дублікація того самого трафіку, я би ці двері закрив. Це дозволить нам зробити тут якусь
паличку для якогось мотлоху, котрого зазвичай велика кількість, міючі засоби, якісь там шини поставити або ще щось. Плюс ми можемо шафу розположити тут в торці, і тоді у нас ми зменшимо, приблизимо, так скажемо, хол до квадрата, що буде більш зручно. Або можемо зробити Г-образну меблі, наприклад, і теж використовувати, тобто прибираючи одну прохідну зону, ми з вами покращуємо якість використання тої площі, що ми маємо. Кабінет. Ми заходимо в кабінет і бачимо, що у нас є монітор, який доволі маленький. Я не знаю, хто зараз працює за такими моніторами. Скоріше за все, це буде все ж таки великий монітор. А то може бути і два, і три монітори. Якщо це робоче сучасне місце, то може бути декілька моніторів. Тому, наприклад, для мене, мені здається так, що це вікно я би все ж таки зменшив. По-перше, тут може хтось стати на сходинку заглядати. По-друге, ми отримуємо більш глуху стінку, тому що є дослідження, що коли монітор стоїть на фоні вікна, світлого вікна, ми будемо вмикати яскравість монітора більше, а це навантаження на зір. Тому мені здається, що в принципі у нас по нормативу достатньо буде невеликого тут вікна, і таким чином ми отримуємо більше місця для більш сучасного монітору. Так, оця кровать, це, скоріш за все, буде у нас або крісло-кровать так зване, да, або невеличкий диван якийсь, тобто місце, де можуть розташуватися гості, якщо хтось залишиться на ночівлю. Йдемо далі, бачимо пральню. Так, окреме приміщення, це дуже зручно, де ми можемо попрати, посушити, гладільна дошка, і ми просуваємо з вами далі по нашому плану. Я бачу, що архітектор з цього місця хотів відкрити оцей от простір. І це було б цікаве рішення, але мені здається, що відкривати простір і показувати технологію, тобто кухню, де може стояти, бути робочий безлад, так скажемо. І оці от холодильник на відкритій зоні, мені здається, що це все ж таки трошки дивне рішення. Я би розташував кухню в нижній частині, отут, в цьому місці. І поясню чому. Тому що тоді ми заходимо і бачимо відкритий простір. Ми можемо використовувати тут більш велике скління з роздвижною якоюсь системою, відкрити цей простір повністю, для не тільки для зору, але й для того, щоб ми могли тут пересуватися. І той, хто робить щось на кухні, потоки ніяк не пересікаються. Тобто ми не заважаємо один одному, окрема кожна зона, як бачимо. Ну і камін, якщо він буде розташований десь тут, то це ж теж буде доволі зручно. Гостєвий санвузел, він не обов'язково повинен мати душ. Тобто якщо ви вже робите, то окей. Бачимо, тут у нас теплогенераторне так зване, але є димохід, тобто тут може розташовуватися як тепловий насос, так і котел, але мені не подобається місце. Чому? Тому що ми бачимо з вами, що дорога у нас знаходиться в нижній частині ділянки для цього планування. Тобто це значить, що якщо під'їжджає автомобіль, наприклад, з дровами, нам треба їх розвантажити, а потім бігати сюди, або через сюди. Мені здається, це не дуже зручно, тим паче, що коли кабінет дивиться в цей бік, де у нас дорога, шум, це теж не дуже гарно. Тому я би, наприклад, кабінет переніс все ж таки на задню частину двору, а котельну на передню частину двору. В такому випадку ми зможемо з вами зменшити кількість місця, довжину, скажімо так, до нашої технологічної зони. Тобто виносити, наприклад, кабінет сюди. Таким чином ми можемо зробити вихід, наприклад, на терасу. Вихід, вікно буде дивитися в сад, де будуть красиві міксбордери. Да? Тут можна розташувати якийсь санвузел або збільшити все ж таки кімнату, робочий кабінет, тому що бажано, щоб він був не менше 10 метрів. В даному випадку, так, у нас є 10 метрів.
От, а котельну вже все ж таки зробити тут, і за потреби можна робити десь якусь там дровницю, те, що не кидається в очі на задньому дворі там і так далі. От, і вход ми можемо зробити окремо звідси, або все ж таки залишити вход з двору. Якщо у нас газовий котел або тепловий насос, якщо дерев'яний, котел все ж таки твердопалівний, бажано, щоб вход був з вулиці, свій особистий. Так, повертаємо з вами направо, і ми бачимо сходи. Під сходами розташована теж кладова. Ми не зможемо її нормально використовувати, тому що доволі низько тут буде. І оці от шкафчики, що тут намальовані, по факту використовувати ви їх не зможете, тому що ми заходимо сюди, тут буде висота в чистоті десь так, ну, 1.30 м, може, 1.40 м. Тобто доволі низенька. Тому виходить так, що оця прохідна зона, ми відкриваємо двері, і у нас все прохідна зона, а тут доволі низька. Все ж таки, мені здається, що так як це кладова, вона не буде використовуватися доволі часто, ми можемо відкрити двері назовні, в сторону нашої кухні, для того, щоб був нормальний трафік. І таким чином тоді ми тут можемо, наприклад, розположити полички якісь там, тут щось низеньке поставити, або, наприклад, там акумулятори з інвертором, зробити, наприклад, на якісь дверцята зі сторони коридору. На роликах наша система може виїжджати для обслуговування і заїжджати назад. Тобто в такому разі ми можемо це використовувати більш функціонально. Ну, якщо не згодні, пишіть в коментарях. Ну, мені здається, що це буде функціональніше. Все ж таки. Гостєва зона. Ми бачимо, що велике вікно одне, друге. Ну, якщо у нас відкривається ділянка вправо, це дуже класно. Але якщо у нас тут паркан, ну, ці вікна стільки постольку. Звісно, що коли є вікно на кухню, це класно і воно повинно бути. Тому що навіть якщо десь там через дерева буде потрапляти світло, це все одно значно приємніше, ніж без нього. Тому, скоріш за все, тут буде зона Мікі якоїсь, острів будемо розполагати, робоча стінка буде, або якщо у нас тут димохід для витяжку. Ну, витяжку ми можемо з вами, наприклад, якщо тут ми зробимо плиту, от в цьому місці, да, то за рахунок примусової витяжки ми можемо вже подати туди, куди нам буде потрібно. Ну, таким чином це буде більш сучасна кухня. І холодильники бажано все ж таки ховати, тобто зробити якусь там стіночку, і за цією стіночкою ми можемо вже сховати холодильники, щоб вони в очі все ж таки не кидалися, тому що залишати їх на відкритому просторі, мені здається, це трошки негарне рішення. Перекриття в цьому місці, ми звертаємо увагу, тому що доволі велике перекриття, площа, яку нам треба перекрити, і якщо ми будемо робити плити ПК, скоріш за все, тут у нас буде колонна, для того, щоб ми зменшили проліт, і, скоріш за все, з'явиться рігель, от по цій осі, або по цій осі, дивлячись, як ми будемо розкладати пліти перекриття. Тому один із варіантів, якщо ви хочете відкрити все ж таки тут простір, ну, я би розглянув монолітне перекриття, тому що, в принципі, навіть без цієї колони при прольотах біля 6 метрів ми можемо перекритися монолітом повністю, і нам оці підпорки не потрібні. Тобто, якщо моноліт, тоді ніяких рігелей тут не буде, бо вони нам тут, чесно кажучи, трошки зайві. Так, рігель може, до речі, бути і в цьому напрямку, проходити, наприклад, по цій осі, і тоді ми можемо перекривати плитами перекриття отаким от чином, а рігель, котрий відділяє візуально зону гостьову від кухні, в принципі, буде дивитися тут більш-менш нормально, тобто ми його можемо обіграти. Якщо у вас примусова вентиляція по всьому поверху, краще зробити моноліт і не робити ніякі рігеля, тому що вони дуже сильно будуть понижувати вам стелю. А це не бажано. І так, виходимо з вами на вулицю. І дивимось на терасу. Знову, в першу чергу, нам треба намалювати прохідну зону, і ми бачимо, що велика частина тераси, вона взагалі не буде ніяк нормально експлуатуватися, тому що сходи підрозуміють також
місце трафіку, тому з точки зору, скажімо так, раціональності, я би все ж таки тут поміняв планування наступним чином. Перше, я би не робив сходи, щоб вони знаходились під нашим дахом, тому що вони забирають місця, а як бачите, отут відстань, вона невелика. Тобто, якщо ми стілець відсунемо, то якщо людина, літня людина, або якісь там у неї вади можуть бути з тиском чи щось, дуже висока вирогідність, що вона може впасти. Тому я би, наприклад, все ж таки, враховуючи, що у нас отут зона трафік такий, от ми ходимо туди-сюди, я би залишив сходи десь в межах нашої тераси, але зменшив би їх кількість, тому що ну, немає потреби робити таку кількість сходинок, а з рахунок цього я би збільшив краще площі тераси. Гроші теж ті ж самі, а використовувати ми можемо краще. Або навіть збільшив би терасу, зробив би отут кабінет і вихід з кабінету також на терасу. Тому що я скажу вам так по досвіду, що коли цілий день сидиш за комп'ютером, дуже приємно вийти в сад, вийти на вулицю. І якщо тут буде свій вихід, то це буде дуже зручно. Тим паче це кабінет, можна вийти до гостей або з кимось там поспілкуватися окремо. Тобто зробити таку от зону столу тут, тут, наприклад, повісити гамак якийсь, поставити кресліце, столик там, тобто ми можемо вже більш обіграти весь цей простір, саме місце, де може зібратися вся родина і разом з гостями, якщо такі є. От, і таким чином отримати більший простір, так скажемо. Переходимо з вами на другий поверх, підіймаємося. Бачимо коридор і дві дитячі кімнати і майстер-спальню. Давайте трошечки поживемо на другому поверсі. Ми виходимо ось сюди. Ми виходимо в цьому напрямку. З вами підіймаємося. І хочу звернути на дитячі кімнати в першу чергу. Зазвичай, якщо дітки однолітки, тобто різниця в віці невелика, бажано, щоб спальні були однакові. Однакові по площі. А вони у нас різні, однакові по плануванню. Тому, так як досвід троє дітей, все ж таки я би зробив тут трошки інакше. Поставив би перестінок тут, тому що ця зона, вона мертва. Тобто ми знову ходимо туди-сюди, ми робимо оці от коридори. А поставивши, наприклад, дверцята, котрі будуть відкриватися сюди, другі дверцята відкриваються сюди, якщо ширина коридору 1,50 м у нас по проєкту, то в принципі не широкі двері, вони тут помістяться. Якщо ви любите більш широкі двері, звісно, їх треба буде рознести трошки, щоб вони не чіпляли одну одну. Але все ж таки, якщо ми будемо іти до того, щоб спальні були дві однакові, я би зробив тут вбудовану шафу одну, вбудовану шафу іншу. Оцей гардероб я би прибрав, тому що для дитини такий великий гардероб він не потрібен. Ну, по факту не потрібен. Якщо це вже доросла людина, ну, то ще куди не йшло. Але, вибачайте, доросла дитина повинна жити окремо. Тому я би залишив би оцю от шафу, вважаю, що цього було б достатньо. Сюди би я переніс санвузол і зробив би його чисто на ці дві дитячі кімнати. І ось ми з вами підіймаємося і заходимо в майстер-спальню. І ми бачимо, що теж треба обіграти, тому що оцей от столик для будуара в темряві, ну це дуже дивне планування. Я би розглянув все ж таки оцю зону, наприклад, як додаткову зону кабінету, тому що на сьогоднішній день багато хто працює удаленно, тому бажано, щоб у дружини, у чоловіка були різні місця для роботи. Якщо є один кабінет, то інше місце можна зробити от в цьому закапелику, міні-кабінет або місце для хобі якесь, і переглянути вікно, тому що або зробити, наприклад, два невеличких вікна, і це буде у нас вікном на нижньому кабінеті, котре я теж зменшував, краще тут зробити столик будуар, наприклад, щоб у нас було сонячне світло біля століка з будуаром, тут зробив би робоче місце
саме для роботи. Тобто такий от закапелок, закритий і так далі. Можна, щоб освітлити трошки сходи, дати тут друге світло, тобто додаткове таке фальш-вікно, куди через це маленьке вікно буде потрапляти світло, освітлювати нам сходи додатково. Тут ставимо перестінок, робимо тут перестінок, двері сюди, і залишаємо оцей санвузол для майстер-спальні. Тобто ми робимо гардеробну кімнату, велику кімнату, так як чоловік-дружина. Тобто ми маємо великий гардероб, і через гардероб ми потрапляємо в санузол майстер-спальні. Чому бажано? Тому що правило двох дверей від гаршка до спальні бажано витримувати. Все ж таки звуки, запахи вони проходять, тому бажано дві двері. Також, якщо ми заходимо, ми можемо зняти тут брудну одежу, покупатися, одягти чисту одежу. Тобто, в принципі, це рішення, воно таке більш-менш, ну, скажімо так, часто зустрічається в проєктах. І ми отримуємо такий от закритий саме майстер-спальню, тобто зона спальні майже квадратна з будуаром, робоча зона, як другий кабінет, велика гардеробна кімната, ми бачимо, і майстер-спальня. Тобто таким от чином я би все це перепланував. Наскільки вам, скажімо так, сподобались ці ідеї перепланування, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо обговорювати. А на сьогодні з вами прощаюся. З вами був Олександр Терехов. Щасливенько.